Merci, Rainbow. Перший такий більш-менш вагон рвається. Що, напевно, що я його не зарод підсік, чи що? Ай, точно, не зарод. Думаю, що за фігня? А він за хвіст попався мені. Так, таке ми мале навіть не розглядаємо. Ловимо далі. Чекаємо на монстра. Так, що нам треба? Нам треба назад. Поміняв я будочку, тому що відмовляється брати на... Відмовляється брати на жилку зимову, вона трошки синюватого кольору. Не було жодної покльовки за 15 хвилин. Зразу зрозуміло, що щось не так. Не гаючи часу, поміняв повідок на другій вудочці, на світлий, на білу. І зараз пішло зразу, покльовка була моментальна. Такий поставив світлий і чіпаю тепер куски м'яса. От, надягаю, щоб не зжерло. О, і з Богом! Вже воно там все вже відчепилось, так, пішло. Все видно. 21 фіт, риба ходить. Ловитиму на таку собі. От, досить, більше не дам. Покльовка. Легенька. Є. Що ж така дрібне сьогодні клює, а? Дрібне. Ще один рейнбоу. Але там крупняк ходить. Що? І кажуть, будемо відпускати мальок і чекати на дідуся. Ано так. Геть, рости. Тільки мені напутали з повідками. Добре. Що зробиш? Не може там бути такого обмеження, щоб тільки велика їх. Це не закони, що все. Тільки такі. Будемо ловити, яка клюна. Ми люди терплячі. О. Вішай, сонечко, бо я зайнятий. Thank you.
це щось більше. А, йомою, жопа мокра. Фух. Челендж. Протягнув удочку під човном. Краще ключі не вдопити. Перший раз таке щось більшеньке тягну. Ну як не знаю більшеньке, зараз подивимось. Все стоїть. Не просто це. Є. Фу. Кабанчик. Невеликий кілограмчик. Але цей вже йде в залік. Цей вже піде смажитись. Це вже хороший. Фу, як воно йде. Ні удочку не втопив, ні сам не втопився. Так, ця риба йде. Ох, таку приємно потягати. Так. Одним словом, я вже знаю, як це все робити. Якщо тягне за якір, треба під каяком передавати другу руку в удочку. Добре? Продовжуємо потім. Льовка. Є. А це що у нас таке? О, щось невелике. Це? Тайгер чи що це таке? Це, фіг поймаєш, напевно тайгер такий. Альбертовський. Ну, це такий Альберті безколірний тайгер. Зачепився, все. Тепер ще кров'ю стечить тут мені. О. Перший тайгер сьогодні. Тут були рейнбови, отакі. Тайгерочок. Давай, родой. Вали звідси. Непогано. Це їде на паделі. Це на вулі багера взяв один. Треба підмотувати. Давай сюди. Оце кращий екземпляр. О, це теж непоганий такий. Це на вулі багера. Третій же такий кабанчик. Фу. Ще й з вулі багера мені було.
Каман. Видишь? Смоколики, самые.